Вітаю вас, програма «Вечір у Львові» у прямому ефірі. Сьогодні ми трішки в незвичному форматі, тому що у нас сьогодні багато гостей. Говоритимемо ми цілу годину про дуже важливу для нашої держави реформу децентралізації. Буквально сьогодні президент підписав указ про створення Ради регіонального розвитку. Відповідно до указу, очолюватиме її, до речі, сам глава держави. Також увійдуть в Раду регіонального розвитку прем'єр, спікер парламенту, місцеві керівники, мери міст, представники органів місцевого самоврядування. Рада стане важливим майданчиком для розроблення і ухвалення важливих рішень у сфері регіональної державної політики. Також представники Ради мали б напрацювати спільне бачення реформи децентралізації, яка влаштує всі сторони. У Львові ж сьогодні відбувалася нарада-семінар на тему «Польський досвід децентралізації влади. Який шлях вибере Україна?». Власне, представники, учасники, деякі з учасників цієї великої наради сьогодні в студії нашої програми «Вечір у Львові». І ми будемо говорити про те, яким був шлях реформи децентралізації в наших сусідів-поляків, що з цього досвіду ми можемо запозичити для України, що в нас спрацює, які механізми, можливо, треба буде індивідуально напрацьовувати, власне, для нашої держави, тому що реформу треба робити швидко, хоча насправді в Польщі вона тривала багато років. І як зазначали сьогодні спікери на нараді, що шлях реформи децентралізації в Польщі і реформи самоврядування триває ще й досі. Реформа в Польщі насправді не завершилася, хоча її проводять вже там не один рік. Я з приємністю представляю гостей нашої сьогоднішньої розмови. Поруч зі мною Мартін Зінєвич, консул Генерального консульства Республіки Польща у Львові. Юрій Підлісний, заступник голови Львівської обласної державної адміністрації. Добрий вечір. Богдан Романюк, голова Сеймику Підкарпатського воєводства. Добрий вечір. А також Мирослав Сеник, депутат Львівської обласної ради. Добрий вечір. І допомагатиме нам порозумітися пані Людмила Олдак. Пані Людмила буде нам тлумачити для пана Богдана все, що буде незрозуміло, або те, що він нам повідомить, будемо перекладати Львівська на українську мову. Так, так. Отже, власне, сьогодні прозвучало дуже багато цікавих думок на нараді. Ми транслювали це дійство в прямому ефірі телерадіокомпанії ще в першій половині дня. І було сказано про те, що основна ідея реформи місцевого самоврядування в Польщі – це було віддати якнайбільше влади місцевим громадам, віддати владу суспільству. В Україні ж, на жаль, досі майже не було політичної волі поділитися владою із громадою. Лише тепер з'явилися перші паростки такої реформи, хоча проведено наразі, насправді, поки що лише реформу бюджетну. Це лише одна із частин децентралізації всієї, яка б мала відбутися. Нам треба ще провести реформу територіальну і реформу адміністративну. Власне, має змінитися місцева влада і її повноваження. І найважливіше те, що ми досі не розуміємо, як будуть поділені повноваження між представниками влади на місцях і представниками центральної влади, які будуть теж в кожному регіоні, в кожній громаді. В Україні вже фактично 8 квітня уряд ухвалив методику формування спроможних територіальних громад. Цей, власне, документ вже відкриє шлях для реалізації певних положень закону про територіальне об'єднання громад. Хоча є великий спротив як на рівні керівників сільських і селищних рад, так і на рівні громад. Не кожне село, не кожна громада мають бажання об'єднуватися з іншими. Я хотіла би звернутися, напевно, найперше до нашого гостя з Республіки Польщі. Пане Богдане, в який спосіб відбувалася адміністративно-територіальна реформа у Польщі? Чи це було добровільне об'єднання громад, чи все-таки це було адміністративне рішення, насаджене згори владою суспільства? На якій засаді відбувалася реформа адміністративна в Польщі? Чи то була згода така нормальна, чи з гори присудзена через рамку? Чи добровільне влучення ще підмітів, чи то було з гори, які гміни ще мають? Так. Przede wszystkim chciałbym pozdrowić w imieniu marszałka województwa podkarpackiego i mieszkańców województwa podkarpackiego, wszystkich mieszkańców obwodu lwowskiego. I rzeczywiście to nasze dzisiejsze spotkanie, jestem przekonany o tym, na zaproszenie pana Petro, przewodniczącego tutaj Rady Obwodowej, przyniesie owoce takie, że jeżeli zechcą mieszkańcy obwodu lwowskiego skorzystać z tych naszych doświadczeń, które my od 1999 roku jako samorząd województwa realizujemy, to te doświadczenia, które
jak wszyscy obserwują, nie tylko w Polsce, ale też i z zewnątrz, one przyniosły określone skutki. В першу чергу хочу привітати від імені маршалка Підкарпатського воєводства, мешканців Львівщини, передати сердечні вітання. І також хочу подякувати за запрошення Петра Колодія, голови обласної ради, провести і організувати такий цікавий захід. Нам було надзвичайно приємно сьогодні повідомити громаді Львівщини, яким чином відбувалася адмінреформа в Польщі. І, звичайно ж, якщо цей позитивний наш досвід стане в пригоді львів'янам і мешканцям Львівської області, це нам буде дуже приємно. То все-таки реформа в Польщі відбувалася примусово чи добровільно? На силу чи... Не було то чинене на силу, німіє єднак опор зі сторони мешканців воєводства був наступний, поневаж до тієї пори на прищені дійшнього воєводства Подкарпатського функціонували 4 воєводства. Więc можна собі виобразити, що коли ліквідовано 4 воєводства в дійшньому воєводстві Подкарпатським, напевно, то незадоволення мешканців було. Отже, звичайно, що були певні незадоволення на початку, коли впроваджувалася реформа, адже навіть на Підкарпатті, на території теперішнього Підкарпатського воєводства, колись було 4 воєводства, і, звичайно, були обурення зі сторони громад. Чи залишилися люди без роботи після такого об'єднання? Тому що це одне із тих питань, яке хвилює сьогодні наших керівників. Część адміністрації з тих існуючих już województw przeszła do nowo tworzącego się województwa, jak również do administracji rządowej, która równocześnie powstała w wyniku reformy. Niemniej jednak z perspektywy tych lat, które minęły od tamtego momentu, dziś nie dostrzegamy niezadowolenia społecznego w naszym województwie. Dlaczego? Dlatego, że absorpcja środków unijnych, które miały miejsce programowaniu 2007-2013 spowodowały w tych miejscach rozwój infrastruktury drogowej, szkolnej, szpitalnej, więc ta reforma dziś z punktu widzenia oczywiście mieszkańców, ale też na przestrzeni czasu ona jakby decyduje i mówi o tym, że mieszkańcy województwa podkarpackiego bardzo pozytywnie na to patrzą. Вже, звичайно, що ми теж зразу мали таку ситуацію, що могли би люди залишитись і без роботи. Але частина кадрів перенеслася якби в новостворений орган місцевого самоврядування, частина пішла до уряду воєводського, до адміністрування, тобто більш-менш люди були все одно зайняті роботою. А знову ж таки, якщо говорити про незадоволення громади, то з часу воно абсолютно зникло, оскільки особливо в роках 2007-2013, коли ми освоювали кошти Євросоюзу, завдяки тому, що тепер це було одне воєводство, були великі надходження фінансові, ремонтувалися дороги, школи, і це принесло тільки позитивний ефект. Справді, кошти Євросоюзу створили в Польщі справжнє чудо, можливо, економічне відродження велике вашої країни, і ми, звичайно, можемо тільки мріяти про таку ситуацію, і, можливо, це теж одна з головних мотивацій для об'єднання. Пане Мартін, так, щоб ми далі продовжили розмову, можете нам пояснити, як виглядає структура влади нині в Польщі? От воєвода – представник уряду на місцях, а маршалик – представник місцевої влади, тобто це місцева влада, так? Так, сьогодні на цьому семінарі досить детально гості з Підкарпатського воєводства якраз представили цілу схему, не тільки схему, але правила функціонування, цілу систему, яка на цей момент функціонує в Польщі, яка формувалася протягом тривалого часу, тому що перша реформа, так як сьогодні було сказано, це практично були гміни, тобто це і найнижчий рівень самоврядування, якби сільські ради. Це громади, те, що ми зараз громади, якби так. Це громади, і це був початок 90-х років, 90-й рік, точніше. А на продовження цієї реформи практично треба було чекати, ну не чекати, робити, звичайно, і готуватися, але вона набрала більш повної форми в 98-му році, коли створено також самоврядування на рівні воєводств і повітів, так? І повітів. І зараз ця модель функціонує... Тобто гміни, середня ланка повіти і потім вже... Так, маємо зараз так, що... Це щось на згоду наших громад, громади, райони і воєводства як області.
Тільки треба дати... Центральна влада на місце, на рівень повіту... Не сходить, не спускається. Не спускається. Тобто вона не присутня в такому сенсі, якби установи чи представництва. У нас державний рівень закінчується областю, тобто воєводством. Тобто на рівні воєводства є Воєводства є паралельно. Є маршалок як представник, представник органу самоврядування, маршалок сеймік воєводства, зажунт управління воєводства – це все самоврядування. І паралельно є державна структура, тобто ужон воєводський. І тут є воєвода. І тут є воєвода, який представляє... Який має пильнувати, чи правильно провадиться управління, власне, маршалком і... Зокрема, він має пильнувати виконування певних державних завдань органами самоврядування. І він безпосередньо підпорядковується Кабінету міністрів уряду Республіки Польща. Не президенту, а уряду. Архітектори реформи централізації говорять про те, що, можливо, в Україні буде запроваджений такий інститут префектури. На місця будуть призначені префекти, представники уряду, які теж стежитимуть за тим, як працюватимуть, чи виконкоми, чи не знаю, як називатиметься, власне, місцева рада. Пане Мирославе, от йдеться про те, насправді, щоб створити спроможні громади. Але якась повинна бути мотивація. Щось повинно людей заохочувати до цієї реформи. Окрім того, що зараз дуже бракує інформації, є такий залізний аргумент від представників самоврядування, що, мовляв, наприклад, якщо сільська рада багата, має кошти певні в бюджеті, вони кажуть, ми не хочемо ні з ким об'єднуватися, тому що нам доведеться ділитися нашими грошима. Якщо ж сільська рада навпаки грошей не має, то вона все-таки більш схильна до об'єднання. Що може слугувати, власне, тим таким мотивом для об'єднання громад, тому що реформу треба проводити, і, звичайно, було б добре, якби це було спільне бажання всіх громад до добровільного об'єднання. Може, це було б набагато швидше. Ми якраз перед передачею на ту тему дискутували з паном головою сеймику Підкарпатського воєводства, паном Романюком. І ми говорили про те, що для того, щоб така реформа була впроваджена, то треба, щоб люди розуміли цю реформу, розуміли вигоди від цієї реформи, бо просто на силу нічого не зробиш. Буде спротив. І на сьогоднішній день спротив є дійсно великий. І цей спротив, як не парадоксально, іде від тих людей, які працюють в місцевому самоврядуванні. Від голів сільських рад, від секретарів сільських рад і так далі. Бо всі розуміють, там, де сьогодні є 5 сільських рад, завтра буде одна. Ну, може 6, може 4, то залежить, значить, як буде об'єднання. І втрачаються на їх погляд робочі місця і так далі. Тому треба шукати, перше, треба шукати людей, таких, в яких є довіра в суспільстві, які будуть роз'яснювати цю роботу. От в Польщі це було, я пам'ятаю, ці роки, середину 90-х років, покійник Яцек Курин, він не сходив з екранів телевізії. Я так включив польську телевізію, так бачив Яцек Курин і пояснював, він говорив нон-стоп. До нього була велика довіра в суспільстві. В Україні теж треба шукати таких знакових людей, які будуть пояснювати. Друге, це не означає, що ми тих людей, які працюють сьогодні в місцевому самоврядуванні, повинні їх на силу переконувати. Ми повинні робити з них спільників цієї реформи. От я би запропонував систему, що окремо розділити поняття громада і окремо староста чи сільський голова. Староста, краще, так, села? Бо громада це може бути нині складатися з тих, що нині є там 5-6 громад, вона буде окрупна, але старосту ми можемо мати не як юридичну особу, а як представника від тої громади в кожному конкретному селі. В кожному конкретному селі. Який буде виконувати такі функції? Він може бути членом виконавчого комітету, тобто членом уряду цієї громади, і бути представником на місці. Якісь добитки, значить, полагоджувати, відстоювати інтереси цього села в тій більшій громаді. Пане Мартін, хто, власне, в Польщі відстоює інтереси громади? Чи є такий інститут? Староста, як громадська така? У нас є така інституція, чесно кажучи, я зараз не можу розказати про обсяг повноважень, тобто є СОУТИС, є СОУТИС. СОУТИС, є СОУТИСТВО, СОУТИС. Так, więc jeśli chodzi o sołectwa, to są wybierani już też w demokratyczny sposób sołtysi, czyli wszyscy mieszkańcy sołectwa gromadzą się w jednym dniu wyznaczonym przez wójta i dokonują wyboru sołtysa. Jeśli chodzi o wybory do gmin, to one są już ustalone rozporządzeniem Rady Ministrów, one są określone też przy wyborach samorządowych, które przeżywaliśmy w tamtym roku. Te wybory były do województwa, do powiatów i do gmin.
i również w tych wyborach zostali wybrani radni do poszczególnych samorządów. I jeśli chodzi o wójtów, wybierani są w wyborach bezpośrednich, czyli wszyscy mieszkańcy danej gminy wybierają wójta. Jeśli chodzi o powiat, to już starostów wybierają radni, wcześniej wybrani w wyborach samorządowych. Zaś jeśli chodzi o województwo, podobnie jak w powiecie, marszałek województwa też jest wybierany przez wcześniej wybranych radnych wojewódzkich. Jeśli chodzi o to, co już wcześniej... Pani systema dosyć краще послідовно тоді буде більш зрозуміло. Отже, якщо говорити про Солтеса, так званого власне представника громади, про кого ви запитували, то його вибирають мешканці того чи іншого селества, то так якби села, і його вибирають після того, як від дасть таке звернення до громади, що от, будь ласка, виберіть собі Солтеса. Якщо говорити про вибори віта даної території, де вже об'єднується декілька селищ, то всі мешканці, власне, з всіх тих селищ повинні проголосувати на того чи на іншого віта. Тобто його не вибирають місцеві депутати, які потім входять в кміну, а, власне, мешканці мусять вибрати собі того віта. Якщо говорити вже про рівень вище, про староство, то вже староство тоді вибирають депутати, які входять в староство. Таким чином. Так, і воєводство також. І воєводство подобне. А маршалка вибирають теж радні. Так, радні. І відповідно, депутат. Так як і старосту, так і маршалка вибирають депутати вже зі складу тої ради. Або ради воєводства, або ради... Ну, загалом, я думаю, що, в принципі, зрозуміло. А пане Юрію, чи не може бути мотивом, скажімо, така причина, мотивом до об'єднання, що стійкішими насправді до будь-яких криз, до будь-якої там нестабільної ситуації в країні будуть ті дрібні одиниці, ті громади, напевно, будуть стійкішими до будь-яких таких стресових економічних ситуацій, ніж ціла держава загалом. Тобто ми створимо насправді фактично якісь сильні такі організації на рівні цих громад? Ну, з одного боку можна так говорити, з іншого боку буде зовсім інша ситуація, бо мала громада, тобто новостворені ці громади, вони будуть сильними в одних аспектах, але все-таки державний рівень забезпечує щось інше. Якщо взяти логіку взагалі самої філософії створення органів управління від найнижчого до найвищого, то найвищі, власне, по логіці створюються для того, щоб забезпечити стабільність всіх інших. Але це вже філософія. Політика, там. Але все-таки буде більше коштів на місцях, в місцевих бюджетах. Буде більше можливостей вирішувати, як управляти тими чи іншими, не знаю, ресурсами. Буде більше коштів в залежності від того, яким чином буде розподілено податкові збори. Отже, завдання є дуже просте. Об'єднання населених пунктів в укрупнену громаду – це є для того, щоб об'єднати ресурс. З одного боку. І з другого боку дати їм стимул для того, щоб вони шукали додатковий ресурс самостійно. Це має покращити ситуацію. І зараз, якщо ми бачимо оці наші перші кроки по децентралізації, то особливо великі міста, вони вже від початку цієї бюджетної децентралізації виграли. Це, зокрема, місто Львів і такого розміру міста, як Львів. Ті але невеликі міста і ті села населені пункти, наприклад, які мають бензозаправки на своїй території, вони теж дуже суттєво виграли. І я був свідком деяких дискусій між головами сільрад. Я бачив два різних діаметрально протилежні реакції. Одну ви згадали, що там бояться, що вони втратять роботу, що буде ускладнена якась ситуація з одного села, де була колись сільрада, треба їздити до іншої сільради по якусь довідку чи задоволення якихось інших адміністративних своїх потреб. То інші ж мають аргументацію зовсім другу. Вони бачать, що об'єднання ресурсу дає виграш для усіх. І є як один позитивний момент, так і другий негативний момент. І, власне, оця методика, про яку ви згадали на самому початку, яка затверджена, так, вона має цьому сприяти. Тобто, з одного боку, громадське обговорення, яким чином об'єднувати громади, мусить бути запущений, але має бути теж стимул і зверху. Дивіться, згідно з методикою, власне, надалі протягом місяця обласні адміністрації мали подати на розгляд обласним радам проекти перспективних планів формування територій громад. Тобто десь приблизно до 9 травня, ну насправді це вже мав бути поданий на розгляд обласної ради такий план. Чи на Львівщині це відбувається вже? Процес іде. Процес іде. Ну, насправді на Львівщині ще з 2009-го вже, наскільки мені відомо, напрацьовані плани. Процес іде. Такі
плани території, але вони, напевно, ще будуть, можливо, змінюватися, я так розумію. Я, на жаль, не взяв з собою цих документів, але вже є у нас заплановане і обговорення саме цих питань. Просто по датах я зараз не пам'ятаю сказати, яка дата. Пане Мирославе, ви хотіли доповнити? Коли ми говоримо про переваги, ну, простий приклад, дивіться, візьмемо 4 громади, скажімо, є 4 громади, їм треба мати, ну, кожна громада потребує, скажімо, трактора для того, щоб влітку вивозити сміття, зимою відгорнути сніг. Кожна з них окремо трактора купити не може. В результаті на території 4 громад немає ні одного трактора. 4 доспілки вони одного трактора куплять. Навіть при тих фінансах, що є. І він може виконувати вже функцію. Тобто об'єднувати завжди є правильно. Об'єднувати – це завжди правильно. Ви знаєте, я також, власне, від представників асоціації міських рад, ми говорили і сільських рад, ми обговорювали це питання. І тоді мені пояснили, начебто, якщо одна невеличка сільська рада має маленький бюджет, то вже 3 маленьких бюджети від 3 сільських рад. Звичайно. Це вже більша сума коштів для того, щоб робити дорогу в тому напрямку до тих населених пунктів чи щось інше. Але хтось мені дав такий контраргумент, можливо, народ. Одна фраза, але коли одна біда погано, коли об'єднати 3 біди, то буде ще більше біда. Ну, це не можна так говорити. Ви дивіться, моделюйте на прикладі звичайної родини. Якщо в родині, ну скільки там є чоловік, дружина, діти, і кожен буде мати свої фінанси і буде розпоряджатися окремо, це буде родина, вони зможуть вижити, та вони мусять мати спільний бюджет. І це пане Мирославе, дуже видно гарно на прикладі сільського господарства, тих домашніх сільських господарств, де є велика родина, вони скорше все посадять, ніж та, що абсолютно. Так що... Знаєте, до нас додзвонився глядач. Давайте послухаємо запитання людей, які нас дивляться. Слухаємо вас. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Вас турбує Марта Романюк. У мене запитання. Ви розумієте, зараз централізація, отаке я село візьму, як Сокільники, разом, і земна вода. Сокільники всю землю продали, а ша побудували, який зареєстрований в Львові, податки не платяться ніякі, абсолютні. Досить велике село, землі немає. І такої перспективи його ніякої немає. Розвитку інфраструктури ніякої абсолютно. І навіть і зробити тепличне якесь господарство також немає, тому що земля вже всім і все продано давним-давно за 10. А земна вода взяти, досить потужне село, де працює голова цієї ради, він будує дороги, будує очисні там споруди і так далі. І от зараз централізацію ставити питання, приклад вас Польщі брати, ну, реальність в тому дуже маленька. Дякую за увагу. Дякую за ваш дзвінок, пані Марто. Бачу, що наші гості насправді вже готові дати вам відповідь. Будь ласка, хто? Сокільники не мають вже землі, це абсолютно не означає, що вони не будуть мати доходу до місцевого бюджету. Бо зараз є створені нові можливості. З цього року в Україні вже введені податок на нерухомість. Якщо на тих землях набудовані будинки, значить кожен власник цього будинку буде сплачувати податок і буде сплачувати виключно в Сокільницьку раду. Якщо та земля вже є розділена, розпайована, власність вона теж зобов'язує. Податок на землю теж буде сплачуватися і він теж буде зараховуватися до Сокільницької ради. Ми ж живемо не тільки з продажу. І з продажу це разовий дохід, а ми живемо з того, що ми отримуємо постійно. Але це вже питання до депутатів Сокільницької ради, яку ставку податку вони приймуть, чи вони будуть дуже, знаєте, лояльні вважати, що нам не треба цього податку і казати, ну дайте нам центр гроші, ну так не буде, ми мусимо навчитися жити самі. Згідно з перспективним планом, село Сокільники, воно поруч із Львовом, воно буде приєднано до Львова? Я не знаю, буде приєднане чи не буде, тут треба дивитися трошки глобальніше питання, це є питання земель. У нас є землі в межах населених пунктів, у нас є землі поза межами населених пунктів. І тут, можливо, варто було би спитатися наших колег з Польщі, яким чином у них є розподілені оці землі. Тому що так іноді виглядає, що є землі між населеними пунктами, які не мають ніякого відношення до села. Це є теж певний резерв, якщо б вони були приєднані. Тобто територія села не буде обмежуватись тими територіями, які зараз є, а це завдяки новим генпланам можна було б включити додаткові
тимчасові території. І це би був резерв не тільки для розпаювання цих земель, там, для будівництва чи для ведення сільського господарства, а тут би могли бути землі, умовно називаємо їх резервою, на яких можна розміщати якісь підприємства, так само, які би сплачували податки до місцевих, бюджетів, інвестиційний ресурс. Але тут теж є одне питання, от телеглядачка задала питання, що може бути виробництво, яке фізично знаходиться на території одної громади, зареєстровано деінде, і воно там податків не сплачує. Це теж одне із питань до адміністративно-територіальної реформи, щоб стимулювати місцеві громади, щоб вони могли залучати свої території як інвестиційний ресурс. Це би мало бути перерозподіл і цих моментів теж, щоб за місцем фактичного розташування потужностей виробничих сплачувалися відповідні податки. По крайній мірі прибутковий податок так. З громадян, який основою фінансової бази місцевого самоврядування. Тобто, я так розумію, так як йшлося зрештою від авторів реформи, від представників уряду, ті громади, ті сільські ради, те населення, яке виявить бажання об'єднатися першими, отримують певні стимули від держави. Право розпоряджатися землями за межами населених пунктів і також, власне, більші кошти на початку з бюджету. Почнемо з того, що в нас приблизно 80% громад не мають затверджених генеральних планів. І треба терміново буде робити генеральні плани, затверджувати і дійсно, так як каже пан Юрій, планувати там територію під забудову, під якісь інвестиційні речі планувати. Це треба провести роботу, але її треба робити, не можна стояти на місці. Власне, держава ще тим, хто об'єднається в числі перших, також обіцяє певні кошти на інфраструктурні проекти. На жаль, не на дороги, а на будь-які інші проекти, які На це не треба дуже надіятися. Знаєте, я тут такий радше песиміст. Знаєте, ми колись казали, коли ми продавали житло, була приватизація житла, перший капітальний ремонт будинків буде за кошти бюджету. Не буде цього, немає в держави, ті гроші не буде. І не треба людей дурити, не треба їх, треба налаштовувати на працю, на серйозну працю і показувати вигоди, що вони самі можуть досягнути. А знову казати, що ми щось дамо звідки, подивіться, стане якийсь. Тобто, але погоджуємося на тому, що вже реформу самоврядування треба запроваджувати після територіальної реформи. Так, от ці дві реформи треба роз'єднати. Ми весь час говоримо адміністративну територіальну реформу, розуміючи, що це єдине ціле. Воно на одну ціль працює, але це дві різні реформи, абсолютно дві різні. Тобто реформа влади і реформа адміністративна реформа і територіальна реформа – це дві різні реформи, і я би їх дійсно не з'єднував в одне ціле, бо їх складно буде одночасно провести. Спочатку треба робити адміністративну реформу, після неї треба робити територіальну реформу. Погоджуюся з паном Мирославом, бо важливо є визначити, які конкретно функції належать громадам, які функції належать рівню району, з того області, треба почати. З цього треба почати. Розмежування поважень. Деякі із науковців, власне, стверджують, що попри всі інші нюанси, та реформа, яка була напрацьована ще безсмертним, вона, власне, захлиснулася тільки тому, що було ув'язано зразу адміністративно і територіально. Їх треба було розводити. Чи в Польщі відбувалася окремо територіальна реформа і реформа адміністративна? І котра за якою? Яка була першою, яка наступною? Właśnie o tym chciałem też powiedzieć i Państwu, i słuchaczom, że decentralizacja państwa to przekazanie kompetencji w dół, ale też za tym idą, powinny pójść środki, prawda? Bo cóż, że zostaną przekazane kompetencje, jeżeli nie będzie na to środków, by realizować te kompetencje, te zadania, które zostały przekazane. Так, отже, я на тому теж хотів зупинитись, як відбувається децентралізація. Це не тільки передача компетенцій від верху на низ, але також за тим мають йти кошти, також мають йти фінанси, бо без грошей нічого не зробиш. Мовляв, о компетенціях, мам на мислі завдання з закресу адміністрації, з закресу едукації, з закресу охорони здоров'я, з закресу інфраструктури. Więc dotykając tych tylko płaszczyzn, widzimy, ja to widzę u Państwa, to co widziałem 25 lat temu u siebie, ile potrzeba nakładów, by dojść do tego, co dzisiaj widzimy w Polsce. I też chciałbym tutaj takie przesłanie do słuchaczy naszych wypowiedzieć, że jest to proces. To jest długi proces, wysiłek ogromny. I kiedy dzisiaj z panem przewodniczącym rozmawialiśmy rano, to powiedzieliśmy, że
mogą być najlepsze przepisy, ale jeżeli nie będzie woli ludu, woli społeczeństwa i wysiłku, to będzie bardzo ciężko zrealizować te reformy, które przed wami stoją. Отже, як говоримо про передачу компетенцій, зразу ж думаємо і про охорону здоров'я, і про освіту, і про адміністративні повноваження, і розуміємо, що до того всього потрібні, звичайно, кошти. Власне, я сьогодні розмовляв з паном Петром Колодієм, головою Львівської обласної ради, що якщо не буде волі і бажання громади, населення, це буде зробити дуже важко. Я ще... Akurat nie usłyszałem o tym procesie, a właśnie jakby pani mogła powiedzieć, to jest, że to jest długi proces. A, no i ja chcę zwrócić uwagę, że w ogóle, żeby wszyscy sobie rozumieli i w pierwszą kolejność chcę zwrócić się do wszystkich słuchaczy, że to jest długotrwały i trudny proces, który wymaga wielkiej ilości zasobów. My dzisiaj w Polsce przeżywaliśmy rocznicę 25. tych przemian w Polsce, więc tutaj to jest ogromny wysiłek. Ja pamiętam jako młody człowiek, czy z wypowiedzi telewizyjnych, i tu zgodzę się z panem rektorem, że osoby znane w Ukrainie z autorytetem powinny również zachęcać mieszkańców Ukrainy do tego i tłumaczyć te ważne i ciężkie reformy. Власне, я хочу погодитися з моїм співрозмовником, що авторитетні люди в країні повинні, власне, заохочувати громадян до тих змін, до реформ. Так як пан Мирослав, власне, сьогодні розповідав з нами в передачі, тому що це дійсно дуже довготривалий, складний процес. І, власне, сьогодні ми в Польщі переживаємо 25-ту річницю змін в Польщі. Можете собі уявити, скільки це часу нам зайняло. Я от буквально сьогодні на нараді також намагалася деяку інформацію законспектувати. І в Польщі, з вашого досвіду, власне, прийнято було ряд законів про самоврядування спочатку гміни, потім самоврядування повіту, потім законодавство про самоврядування воєводства. І лише з 99-го року набув чинності вже новий територіальний поділ Польщі, а далі відбувалися і проводилися реформи освітня, медична, пенсійна та інші. І дуже мені сподобалось, зацитую когось із спікерів на конференції, що в кожній галузі має бути стільки держави, скільки потрібно, і стільки суспільства, наскільки це можливо. Власне, цей принцип також мав би запрацювати і в нашій країні. Чи вдасться його втілити? Мені взагалі цікаво, ми можемо мріяти про 3 роки на реалізацію цих реформ? Про 3 роки ми не можемо мріяти. І взагалі треба, щоб суспільство розуміло, то мусить всі говорити. На складні питання не буває простих відповідей. Перед нами складна задача, ми мусимо готуватися до довготривалої роботи, але її треба починати, треба розуміти ціль, до якої ми йдемо, і розуміти шлях, який ми маємо пройти. Як це розуміння буде, і ми можемо тоді дивитися, чи ми дійсно виконуємо ту дорожню карту, чи ми десь збочили з неї. Тому це розуміння мусить бути присутнє, і це треба людям пояснити, казати, ми на початковому етапі, а початковий етап, то, що говорив пан Юрій, нам треба чітко розписати, які повноваження села, району, області, які повноваження держави, які повноваження місцевого самоврядування. Це є відправна точка, вона в нас ще не зроблена. Тому ми, все, що ми говоримо про місцеве самоврядування, про реформу, це ми тільки десь ще на підході до початкової стадії. Коли ми чітко розмежуємо повноваження, закріпимо це в Конституції, тоді ми можемо вже будувати, які адміністрації треба, які фінанси треба, а тоді вже після того будувати владу, а тоді після того робити об'єднання. Якщо ми зараз почнемо робити об'єднання, тоді саме наробимо тільки блуди і більше нічого. Пане Мартіне, давайте спробуємо оцінити ментальність суспільства в Україні і в Польщі. От з огляду на цю цитату, в кожній галузі має бути стільки держави, наскільки потрібно, і стільки суспільства, наскільки це можливо. Ми в Україні так часто говоримо про те, що у нас таке патерналістське мислення. Ми завжди чекаємо, що держава має зробити, держава має дати. От в Польщі також так, чи було, скажімо, до реформи, чи змінилось мислення у людей? Тобто люди більше сподіваються на те, що держава має дати, чи все-таки більша та відповідальність громадянина від людини до країни? Мені здається, що кожен рік в Україні без такої реформи самоврядування, він посилює, утверджує ці певні негативні, психологічні, я б сказав, такі аспекти в українському суспільстві. Проте я думаю, що є певні схожості, тобто
Насправді тут є великий потенціал, мені здається, в українському суспільстві, який ми зрештою знаємо, ми були свідками Революції Гідності, то є великий потенціал людей, який треба вивільнити. І саме ця реформа самоврядування в Польщі вивільнила цей потенціал з людей. Тобто люди в певних справах самі взяли справи в свої руки, зрозуміли, що вони господарі на даній території, що вони самі можуть вирішувати певні справи. І це навело певний лад і, я б сказав, логіку. Саме найкраще це видно якраз по тих наших громадах, як ви кажете, тобто найнижчий рівень гмін, який, треба сказати, був введений найперше, тобто в 90-му році. І, здається, згідно оцінок, гміна є найбільш самобутньою, самодостатньою одиницею, тобто вона, здається, на 80% спроможна формувати свій бюджет. І це якраз була одна з причин укрупнення тих гмін, тих громад, щоб вони могли бути самобутніми і вирішувати свої питання великою мірою без, скажімо, втручання чи постійної прохання, не знаю, від центру, від столиці, від уряду. І це вдалося, і це теж аргумент в тих дискусіях, які переваги. Бо я хочу тут на хвилинку вернутися до цієї дискусії. Інша перевага така, що співпраця з Європейським Союзом, так само в рамках програм, які вже діють, і маємо надію, що їх буде більше, чим ближче Україна буде наближатися до Європейського Союзу, ті програми зазвичай вони передбачають якраз більші такі одиниці, більші громади. Тобто так краще реалізувати європейські проекти, освоювати кошти Європейського Союзу, і так теж легше знаходити партнерів хоча б в Польщі в рамках політики сусідства Європейського Союзу. Бо зараз часто спостерігаємо таку асиметрію, що важко знайти партнерів з Польщі, з України, тому що ніби гміна повинна з сільською радою, але гміна, виявляється, часто і з районом співпрацює, тому що це трошки інші справи зовсім, трошки інші справи. І це теж, мені здається, допоможе краще освоювати кошти, використовувати з Європейського Союзу проведення такої реформи. Пане Мартіне, але насправді європейські перспективи України зараз доволі туманні. Ми розуміємо, що все це мрія про входження України в Європейський Союз відкладається. Не знаємо, на рік чи, можливо, на довше. Чи ми зможемо, навіть не будучи, в принципі, партнерами серед країн, не будучи членом Європейського Союзу, отримувати кошти від європейських структур? Є на це надія, не тільки надія, що тих програм буде більше. Зараз вже є програми, правда, та програма «Польща, Україна, Білорусь, нова перспектива Європейського Союзу». Але знаю, що підписання угоди про асоціацію відкриває можливості фінансування також з інших європейських джерел. І я думаю, що зараз, навпаки, не треба якби знову потрапляти в якийсь песимізм, а навпаки, ту енергію, яка була під час революції, зараз спрямувати в ту реформу країни, тому що зараз або ніколи, тобто зараз Європа знову почала якби дивитися на Україну, і зараз це унікальна можливість, але щоб ця можливість могла здійснитися, треба, так як вже пан проректор сказав, і пан голова, багато зусиль і роботи, в першу чергу еліти, яка має пояснювати дійсно людям, але тих самих людей, тобто це нелегкий процес, звичайно, але він не може відбуватися тільки на словах, тобто треба реально працювати. Хвилиночку, пане Богдан. Я думаю, що такий спротив, певне, може, не завжди розуміння було і в Польщі, напевно, за часи запровадження цих реформ. Знаєте, сам факт того, що мало бути 8 воєводств, а вийшло 16, це само по собі свідчить, що були різні суперечки. Якби не було спротиву, не було б потреби Яцеку Курені сидіти в телевізії і пояснювати. Треба було це пояснити. Ні, просто з'явилася логіка в тому сенсі, що гміни, як ті громади, бо ми найчастіше про них говоримо, тому що, здається, тут найбільше є в Україні, можливо, цього спротиву. Вони самі просто... Що так, що це цілком нормально, напевно, що є точка зору так, точка зору проти, але нічого не робити, це гірше в тій ситуації. Вона сама почала управляти цією територією, вона сама почала вирішувати, чи нам потрібна, скільки нам потрібно шкіл, скільки нам потрібно лікарень, а може об'єднаємо якусь і зробимо одну... Ну, це все гроші, це все просто...
Пане Богдан. Пані редактор, шановні słuchacze, ja bezmiennie zgodzę się tutaj z panem konsulem, który mówi, że rok później, jeśli chodzi o reformę na Ukrainie, jest rokiem straconym. Powiem to na przykładzie swoim, ponieważ pełniłem funkcję starosty z wyboru radnych. Kiedy jeszcze nie było środków unijnych, byłem w kolei drugim starostą po 99 roku w Polsce. Mój poprzednik wykonał, kiedy jeszcze nie było środków unijnych, powiem na przykładzie infrastruktury drogowej, 4 km dróg. Ja już zrobiłem 54 km dróg, jeszcze nie było środków unijnych, a mój następca już zrobił około 120. W powiecie mamy 320 km dróg, w powiecie kolbuszowskim. Więc to, co mówiłem wcześniej, przekazanie kompetencji, ale też i udział dla poszczególnych jednostek w dochodach państwa. To powoduje, że samorządy mogą i to daje, wyzwala też w energię w tych samorządach, a patrz tym samym w ludziach, do tego, żeby budować swoje małe ojczyzny. Отже, я хочу, власне, тут надати один приклад. Прекрасний, насправді, приклад. На рахунок укрупнення і збільшення території. От я, коли відбувалася децентралізація в Польщі, був другим старостою в своєму регіоні, бо колись я ще був і старостою. Отже, мій попередник, коли ще не було ніяких коштів з Євросоюзу, зробив всього лише 4 кілометри дороги. Коли вже після децентралізації і укрупнення території, я вже зробив 54 кілометри доріг. А вже мій наступний, коли вже були кошти з Євросоюзу, ми зробили більше як 100 кілометрів доріг, а в цілому нашому старостві 300 з чимось. Тобто розуміємо, що тоді громада бере участь якби, в доходах держави, і коли є можливість будувати свою маленьку вітчизну, люди більше дбають про те, що вони роблять самі для себе. Кожну копійку два рази оглядають і так, краще витрачають, чим в центру. А доткнулися тільки інфраструктури дорогової, а ще са шпитали, школи. Так, тобто це був приклад на дорогах, як, але є ж також і лікарні, і школи, це все також. Власне, це про що пан Мартін вже казав, так. Хочу тут декілька таких прикладів подати, так знаєте, на польовому рівні. Як ми тільки запровадили, бачите, у нас ще децентралізація не відбулася, все тільки починається в процесі. Але як тільки ми запустили деякі проекти по співфінансуванню, наприклад, в освітянській галузі, територія виділяє певну суму коштів, скажімо, на заміну вікон, енергозбереження, область дофінансовує це, набагато швидше йде процес, набагато краще, бо думають, виділити їм ці кошти чи не виділити. Вони знають, вони будуть мати результат. Вони, умовно кажуть, що в школі є 20 вікон, вони за 10 вікон платять, їм дофінансовують ще 10 вікон. Це той приклад, як з унійними коштами. Але я би хотів звернути увагу ще на одну річ. Це дуже велика особливість Львівської області. Ми маємо надзвичайно розвинену по кількості мережу шкіл, сільських бібліотек, сільських народних домів-клубів. Очевидно, що з огляду на нинішню економічну ситуацію, коли люди чують, що буде укрупнення, вони починають боятися, що вони втратять школу, вони втратять народний дім, а це є конкретні робочі місця. Вони знають, що з огляду на нинішні обставини, іншої роботи вони просто не знайдуть, тому вони будуть робити спротив. Як тільки по адміністративній реформі, плюс коли будуть надані кошти, ресурси, під цю адміністративну реформу, під нові компетенції, які будуть на місцях. Люди побачать, що є інвестиційний момент для того, щоб відкрити нові робочі місця, вони будуть раціональніше думати. Вони будуть казати так, добре, нам тут народного дому не треба, ми укрупнимо в іншому селі, бо це все одно наша одна громада велика, там буде більше різних заходів відбуватися, різні програми. Ми ці кошти сконцентруємо тут, а люди, які, ну, з огляду на ці обставини, перестають мати робоче місце в цих народних домах в іншому селі, вони мають можливість працевлаштуватися в іншій сфері. Тобто спротив буде ще й тому, що люди не будуть бачити перспективи іншої роботи. Але як тільки вони побачать, що податкові можливості, які будуть надходити на дану територію, будуть великими, достатньо великими, щоб відкривати нові робочі місця, це питання само собою зніметься.
Насправді, ми, напевно, всі станемо трохи мобільнішими в житті. Ефективніше будемо так, використовувати кошти. Це дуже добре видно на прикладі освіти. Дивіться, в нас в області дуже велика проблема. Ми маємо велику кількість шкіл, боюся зараз назвати точну цифру, де є до 50 учнів, школа до 50, школа до 20 учнів. Розумієте? Фінансування освіти йде з розрахунку на одного учня. Якщо в школі є 20 учнів, то школа дістає гроші на 20 учнів. Але приміщення то є велике, його треба опалювати. Треба платити за електроенергію, треба мати прибиральницю, яка буде прибирати, і багато набирається різних господарських витрат, і там взагалі тоді та школа не має жодної перспективи, бо там тоді є, можу гарантовно сказати, абсолютно неякісний навчальний процес. Чому? Тому що там грошей не вистачає вже, бо газ забрав всі гроші, не вистачає на кабінет фізики, на кабінет географії, на кабінет хімії. Це коштовні речі, тому якщо ми це сконцентруємо, ми зменшимо витрати на енергоносії, але ми вкладемо в учнів гроші, ми вкладемо в навчальний процес. Це є дуже важливо, тобто ми будемо вчити, а зараз це, знаєте, це тобто обман. Тобто якість в різних сферах, зокрема в сфері освіти, повинна підвищитися. Це концентрація коштів на одну школу і збільшення якості. Це ми як вкладаємо. А якщо ми не будемо вкладати в освіту гроші, ефективно використовувати, ну яке майбутнє може бути? Я був недавно в Жешовському, в Подкарпатському воєводстві, і нас возили в одне село, де є просто чудовий професійно-технічний освітній заклад. Ми просто побачили, що це є відповідальність бути цьому закладу як споруді, чи не бути. Це питання до громади. Є інші компетенції на рівні воєводства. І ще інші компетенції на рівні держави. І тут десинхронізація. Якщо вони отримують будівлю, будують її, їм забезпечує держава і те, що вона має забезпечити. І вони бачать, їм це потрібно, вони це роблять. Але це не один населений пункт, це декілька населених пунктів, які обслуговуються. Пане Юрію, дуже важливий аспект, тому що я згадала, власне, є ще одне побоювання населення, особливо сільських мешканців, про те, що бабусі за довідкою доведеться їхати далеко. Давайте спробуємо розвіяти цей міф, якщо це міф. От об'єднають три села, уже люди з одного села вимушені будуть їхати. Є така річ, знаєте, тут така анекдота. Ми говорили про те, що повинен бути староста в кожному селі. В кожному селі має бути представник. Староста в кожному селі. Він тут доведе куди. Йдеться, чи матиме повноваження давати довідки. Він буде мати документи. Єдину базу в комп'ютері. Ми живемо в вік, знаєте, не минулого століття. Він буде мати єдину базу, він має право взяти ту довідку з тої єдиної бази, підписати це. Це просто вирішується. Знаєте, ситуація ближче ця влада буде до людини, а не далі. Один з аргументів, який я чув, чому ми не хочемо об'єднуватися, поруч декілька сіл. Це анекдоти. Каже, невже я піду до міська, аби він мені виписував довідку, якщо ми з ним з дитинства в різних футбольних командах билися? Це є, бачите, це є такий банальний такий якийсь приклад, але він функціонує. Є насправді психологічний аспект. Те, що пан Мирослав сказав, якщо представник кожного населеного пункту буде мати певні функції, і вони через сільраду будуть затверджуватися, виконуватися, це зніметь абсолютно всі питання. Давайте трохи, можливо, кілька хвилин ще поговоримо все-таки про розподіл повноважень між різними гілками влади. Між представниками центральної влади і представниками місцевої влади. В Польщі створена спеціальна комісія, яка насправді регулює оці взаємовідносини між різними гілками влади. Чому вона була створена? Були також якісь непорозуміння між, скажімо, маршалком і воєводою? Є це окреслено в уставах. В першу чергу в законодавстві це все передбачено. Jeśli chodzi o funkcję wojewody, to przede wszystkim ma kompetencje kontrolne w województwie. Czyli wojewoda ma kontrolne kompetencje w województwie. Jeśli chodzi o marszałka, to te wszystkie zadania, które zostały zlecone również ustawowo, a więc już wspominałem, infrastruktura, szkolnictwo, zdrowie i pomoc społeczna. Отже, на маршалка поклалися наступні обов'язки. Це, власне, інфраструктура, освіта, охорона навколишнього середовища. Це ще чверте? Здоров'я. Skoro jestem przy głosie, to też chciałbym tu wyraźnie zaznaczyć, że
mamy chyba wszyscy świadomość, że te reformy nie są przyjemne. One na pewno są bolesne i wszyscy, którzy uczestniczą w tych reformach, muszą mieć taką świadomość. Ja pamiętam, ponieważ w tych 25 latach u nas od momentu reform, 16 lat uczestniczyłem, pracując w różnych szczeblach samorządowych. W międzyczasie, jak wspomniałem, byłem starostą, byłem członkiem zarządu województwa podkarpackiego i dziś jestem przewodniczącym sejmiku województwa podkarpackiego. I bardzo wyraźnie też przewijał się taki głos do społeczeństwa i myślę, że społeczeństwo też to zrozumiało, że te reformy i ten wysiłek, który ponosimy, jest również na rzecz przyszłych pokoleń, czyli naszych dzieci, prawda? Więc to był taki motyw przewodni, pomimo tego, że trzeba zacisnąć pasa, że trzeba zrezygnować z różnych nawet prac, a nawet wyjechać czasami za chlebem za granicę. Niemniej jednak dziś z perspektywy tych 25 lat społeczeństwo polskie widzi, że wartało. Jeśli chodzi o województwo podkarpackie, to w tych dwóch perspektywach, tej dobiegającej końca unijnej, zaabsorbowaliśmy 1 200 000 000 i w nowej na 2014-2020 województwo podkarpackie zaabsorbuje 2 200 000 000 euro na swoje potrzeby, ogólnie mówiąc. Отже, я хочу сказати і звернути ще раз увагу всіх, що реформи, звичайно, болісні. І до того треба поставити зрозуміння. Я брав участь у різних процесах реформ в Польщі протягом 16 років. Так як я згадав, я і був старостою, і був також членом правління уряду Підкарпатського воєводства, віце-маршалком, і також зараз є головою сеймику. Тобто я на різних щеблях побачив, як відбувалися в нас зміни і як відбувалися реформи. Але я думаю, що таким якби основним елементом, чому так всі прагнули в нас, наприклад, до тих реформ з часом, як зрозуміли, що це добре, що вони роблять добре для своїх наступних поколінь, що, можливо, нам зараз є погано, можливо, треба буде виїхати за хлібом десь за кордон, але це треба зробити для наших нащадків. Ну і такий дуже важливий, якби був, скажімо, елемент коли відбувалася реформа. А також хочу зазначити, що коли ми вже стали членами Євросоюзу, то у попередніх роках фінансування бюджетному періоді Європейського Союзу ми отримали на співфінансування різних заходів на території Підкарпаття 1 200 000 000 євро, а тепер на наступні 7 років програмування то ми будемо мати 2 200 000 000 євро для освоєння для нашого регіону. Справді, ваш план на майбутнє таки запрацював. Чи єднак дав ефектен план на прийшлості? Так. Я хотіла ще запитати у вас, уже при нагоді, якщо ви є тут, в нашій студії, власне, якими універсальними мають бути оці громади? Яка чисельність населення мала бути в такій, щоб ця громада була справді ефективною, сильною і дієвою? Чи, можливо, скільки населених пунктів має бути об'єднано для такого найкращого універсального? Powiem na przykładzie małego powiatu kolbuszowskiego, który skupia 6 gmin i poszczególne gminy to 3 sołectwa, 4 sołectwa, a jeśli chodzi o mieszkańców, to różnie, to 5 tysięcy, 7 tysięcy, 10 tysięcy. Jeśli chodzi o miasto i gminę Kolbuszowa, która jest w powiecie kolbuszowskim, to liczy około 25 tysięcy mieszkańców. I oczywiście ważna też kwestia, którą można dotknąć, to również ustawodawca określił liczbę radnych w poszczególnych samorządach, zależną od mieszkańców. I na przykład województwo podkarpackie liczy w tej chwili 33 radnych. Отже, якщо говорити про кількість мешканців, я розповім на прикладі Кольбушівського повіту, з якого сам, власне, походжу. До повіту Ілефовичі є 6 гмін в Кольбушівському повіті. Кожна гміна має 4-5 солець. І кількість мешканців в одній гміні від 5 до 6 тисяч мешканців. В цілому повіт має 25 тисяч. В цілому повіті 63 тисячі. 63. Цілий повіт має 63 тисячі мешканців.
Tylko gmina Kolbuszowa, która jest miastem w tym powiecie, liczy 25 tysięcy. A sama gmina Kolbuszowa, ona jest też i miastą w powiecie, ona ma 25 tysięcy mieszkańców. Tak, i zależność radnych od liczby. I własne zakonodawstwem jest ustanowiono, skільки має бути депутатів по відношенню до кількості мешканців на тих чи інших територіях. І воєводство лічи 30. І, наприклад, воєводство Підкарпатське на рівні уряду Маршалківського має 33 депутати. Справді, українські автори реформи, також серед них пан Юрій Ганущак, стверджує, що запрацює добре, покаже ефективний результат громада, яка має чисельність 5 тисяч і більше. А щодо освіти, пане Мирославе, то також власне автори реформи кажуть, що так як шкільний клас мав би мати 25 дітей в класі, як мінімум. От тоді буде ефективна освіта і якісна, це те, про що ви казали. Я хочу на завершення, нас не так багато часу, але є ще два важливі аспекти. По-перше, всі так довго говорили про те, що треба ліквідувати обласні державні адміністрації, районні адміністрації. Але тепер розуміємо, що, очевидно, ці інститути влади ще потрібні для того, щоб запровадити цю реформу. І, власне, якраз адміністрації, напевно, будуть створювати офіси. Ішлося про це кілька місяців тому, що будуть створені в кожному регіоні, в кожній області офіси реформ, де працюватиме людина відповідальна, навіть фінанси мають начебто надійти від міжнародних донорів, це не за державні кошти фінансуватиметься така структура, такий підрозділ в структурі адміністрації, але для того, щоб, власне, тлумачити людям суть цієї реформи. Чи вже відомо на Львівщині про цей офіс? Остання інформація була про те, що співпрацюватиме адміністрація разом з Асоціацією міст, наскільки, якщо я не помиляюся. Справді, про такий офіс іде мова, дійсно таке планується запровадити, і це буде. Стосовно ліквідації адміністрації, питання буде вирішене в простий спосіб, після того, як буде зрозуміло, який є поділ адміністративних компетенцій. Бо якщо йдеться про виконкоми, обласні чи районні виконкоми, то це одна ситуація є. Тобто адміністрації десь, напевне, логічно тих фахівців задіють для того, щоб вони стали членами виконкому. Але тут буде знову ж таки стояти питання про рівень представництва центральної виконавчої влади, тобто рівень префектури представника президента. Тобто це теж залежить, як будуть розподілені оці компетенції. Може бути по-різному. Є багато функцій, які органи місцевого самоврядування за своєю природою не будуть виконувати. А це перше – нагляд. Функція нагляду – це не є функція органу місцевого самоврядування, в Польщі так не є. Друге – на території кожної області, кожної території є багато представництв центральних органів влади, різних управлінців. Координація діяльності тих представництв, які є органами державної влади, вона теж залишиться за адміністрацією. Мова йде, щоб чітко розписати повноваження не про ліквідацію. Не можна ліквідовувати. Якщо ми повністю ліквідуємо, ми втратимо так само зв'язок держави, вертикаль тої влади. Це треба мудрий розподіл повноважень. Нині в такий час небезпечний для країни, насправді. Нам потрібен мудрий розподіл повноважень. Дуже мудро до цього треба підійти. Можливо, це саме буде той префект, який контролюватиме дії місцевої ради і матиме можливість за місяць часу. Ми ж говоримо, що від прокуратури ми будемо забирати наглядові функції. Це правильно. Так, значить, хтось повинен їх виконувати. Ну, йдеться про те, що префект матиме, власне, місяць часу на оскарження рішень місцевої влади. І таким чином неможливо буде відкласти в папку ті чи інші рішення для перегляду чи для якихось методів. Взагалі, з самого початку починалися оці, ну, називаємо це академічні розмови про адміністративно-територіальну реформу, то бралося за приклад, власне, як основа польський варіант цієї реформи і десь французька система. Панове, дякую вам за те, що приїхали в Україну поділитися своїм досвідом і прийшли до нас на студію. Ми мусимо завершувати сьогоднішню нашу розмову, але дуже цікаво. Хочу на завершення ще раз нагадати, що навіть якщо доведеться трохи потерпіти, пам'ятаємо, що працюємо на результат в майбутньому. Сподіваюся, буде таким же успішним, як і в сусідній Польщі. Гарного вечора всім. На все добре. До завтра. Дякую.